Про ситуацію на вашому напрямку хочеться більш детально поговорити. В Генштабі Збройних сил України звітують, що за добу було 50 боєзіткнень на фронті, і найгарячіше було на Новопавлівському напрямку. Так? І, власне, ми бачимо, що за останні кілька тижнів саме Новопавлівський напрямок є одним із найгарячіших на передовій. Розкажіть, як за ці тижні змінюється ситуація у вас? Ну, власне, це все сталося після того, як ворог захопив Авдіївку. Після цього була передислокація певних резервів якраз на наш напрямок і посилився тиск на певні населені пункти, зокрема Первомайське село. Дуже тиснуть постійними атаками, постійними навалами, йдучи вперед. Ну і, власне, Новомихайлівка – це так само один із таких найгарячіших населених пунктів, на які так само постійно здійснюється тиск. Тактично в цьому російському тиску є якісь зміни? Спостерігаєте чи ні? Хоча б якщо брати тривалістю за цей тиждень, який минає. Ну от вчора буквально один із знайомих командирів рот ділився такими тактичними хитрощами ворога, коли вони посилають перший ешелон навали в кількістю до одного взводу для того, щоб, так би мовити, вскрити наші вогневі позиції. І вже потім друга навала, це так само десь в районі взводу, уже бачачи, де наші вогневі позиції, де наші вогневі точки, намагаються більш професійно по ним працювати, вже другим ешелоном намагаються вибивати там сили оборони. Проте на практиці, в принципі, на практиці так стається, що і перший, і другий ешелон їхній лягає в український чорнозем. От, так само прослідковується там по 2-3 бехи, заїжджає, перші дві палимо, третя зазвичай тікає. Ну, власне, сили оборони працюють так само професійно, самовіддано і, ну, впевнено тримаються напрямок фронту. Хоча можу сказати, що всі, хто сьогодні на нулю, всім дуже складно. І всі, хто сьогодні боронить нашу країну от з окопів, це, ну, справжні герої. А скажіть, будь ласка, хочу уточнити щодо цієї тактики, коли вони двома групами, взводами, це від 15 до 45 чоловік, вони кучно йдуть, чи все ж таки розділяються на от малі групи, розбиваються? Ну, зараз прослідковується тактика, зокрема, в населених пунктах двійками працюють, розбиваються, їх десантують на певну точку, звідки вони розбиваються по двійками, намагаються рухатись населеним пунктам там від стіни до стіни, тому що як таких будівель вже не залишилося, вже майже все зметено, ті мирні українські села і міста, які раніше жили мирним життям, сьогодні там лише стіни. Тому ворог саме такими двійками намагається просуватися вперед, і в якийсь момент ця тактика, можливо, навіть приносить певний результат. Інколи так буває, що хлопцям просто фізично немає чого захищати, немає навіть стіни, вони дещо відходять на, це так, без пафосних слів, на більш вигідні рубежі для того, щоб там, можливо, з нових позицій уже уражати ворога.